Цього року тут представлені роботи майстрів як Чернівців, так і всієї області. Автори втілили різні образи Кобзаря. В цьому році ми вирішили, що слід відслідкувати, чи популярна є шевченківська тема серед майстрів-аматорів, серед майстрів народної творчості. І, власне, ця виставка і показала, що образ Шевченка, його літературна, його мистецька спадщина є цікавими і сьогодні нашим майстрам. До уваги відвідувачів музею тут представлені твори образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва. Роботи виконані на полотні та папері у вигляді портретів та тематичних картин. Серед жанрів також представлені вишивка, лозоплетіння, ткацтво. Цей костюм-образ – один з колекції «Твій брат Тарас». Колекція була створена до 200-річчя Тараса Григоровича Шевченка, з дня його народження. Ці сукні на основі червоного я передала образ Катерини. Михайло Дудка займається творчістю все життя, однак свої роботи на виставці демонструє вперше. Каже, що до написання картин його спонукали шевченківські твори. Читав Шевченка і мене то дуже правдиво оправдало те, що він описав усю Україну. Навіть ті слова, що борітесь і поборете, чим ми й займаємося цим зараз. Представити свої роботи на виставці поряд з професіоналами могли й аматори, серед яких чимало школярів та вихованців позашкільних закладів. Люблю дуже читати твори Тараса Шевченка, вони надихають мене. Саме мій найулюбленіший твір з Тараса Григоровича Шевченка. Поряд з сучасними роботами у музеї також представлені роботи й минулих років. Триватиме виставка до 26 березня. Ірина Омельницька, Сергій Третяк, телеканал «Буковина».